якщо синьо-жовтий крапку намочити в українській крові, він стає чимось чорним. Це святі для нас, були святі для нас речі, як свята для кожного українця свободи. Бо за всяким сумнівом, це універсальний крапок. А це... внутрішній ворог тут, це ніщо інше, як продовження ворога зовнішнього. Внутрішній ворог в Україні – це виключно московська агентура, це з Московщини народонаселення, це люди, які відкрито працюють на Кремль. України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. За Україну від покоління до покоління. Стяг, під яким йшли в бій воїни Оулупа. Мова запрошую Івана Шваю, ветерана визвольної війни. Прошу, друже, тобі слово. Якось так дивно з такої висоти. Слава Україні! Героям слава!